після Майдану приходив, як на мене, що після першого, після другого, серйозно друга не відрізнялося. Після першого Майдану, коли я сказав, ну що ж, спасіба, ми пішли, коли Ющенко став президентом, да? Прийшов Бульба Степан Степанович, і до нього вистрілась черга за посадами від прийомної на шостому поверсі до ліфта, знаєте, центрально. Всі стояли, значить, і колись такий ще анекдот ходив, покійний вже сьогодні перший заступник Василь Григорович Паламарчук, був першим заступником, вів весь промисловий блок, а Володимир Вікторович, мій соратник ще з давніх часів, Оніщенко, був заступником, керівником апарату, обласної адміністрації 4-го році. І Василь Григорович такий чоловік був кримінальний, він займався господарством весь час. Ну, як Животенко у нас займався все цими речами в другу каденцію. І тут уже все, нас уже вигнали. А Оніщенко, раніше було там проплачено, завозив нові меблі в кабінет. Стоїть очередь за посадами до нового губернатора, а Оніщенко меблі завозив в кабінет. Прибігав Паламарчук, до кого прибігав, і каже, може ви щось знаєте, як так може бути? Нас уже вигнали, а Оніщенко меблі завозив в кабінет. Я це так, це таке, ну, типа, як для розрядки. Тому той, хто приходив і тоді, і сьогодні, вони з трудом розуміли, що тут почом, і думали, що це вони схопили Бога за бороду. Повноваження голови обласної державної адміністрації, або як його називають в народі губернатора, це на 90% відповідальність і на 10% можливість. Так в нашій державі вибудована сьогодні виконавча гілка влади. Тому голова обласної державної адміністрації відповідає за все, що відбувається на території, а для того, щоб забезпечити виконання функції виконавчої, у нього є всього-навчого 10% можливостей, щоб ви просто розуміли. І все мистецтво управління в тому, щоб знайти оцей баланс, не маючи адміністративних важелів впливу, організувати людей, можливості, керівників підприємств для того, щоб забезпечувати функціонування, забезпечувати ті потреби, за які він відповідає перед громадою, перед людьми. Я сьогодні не буду говорити про пісних речі, які сьогодні, вроді, не модно, ті, які сьогодні таки забули, затюкали. Ви ж розумієте, що так сталося ще з радянських часів, що, ну, може на 70, а може більше відсотків наша економіка була зорієнтована на республіки бувшого Радянського Союзу, якщо сказати чесно, то на Російську Федерацію. От і все. 10 500 грузових вагонів у 12-му році випустив люківських машинок вагонобудівних заводів. Це був флагман транспортного машинобудування всього Радянського Союзу. Вагони випускалися в Крюкові, вагони випускалися на Уралмашзаводі, ну і ще на 2-3 підприємствах всього бувшого Радянського Союзу. Так от, в 2012 році нам вдалося продати, понятно, що левова частка цих вагонів пішла в Казахстан, ну в Росію, потім в Казахстан і так далі. 10 500 вагонів. Візьміть статистику, подивіться, скільки випустив Крюківський вагонобудівний завод в 15-му, 16-му або 14-му роках грузових полувагонів. У нього там лінійка своїх, ну, продукції велика, там різні вагони випускають. Але саме ходовий – це відкритий полувагон. От скільки випустив цей завод? І чому він, так скажімо, скотився взагалі вже до сотні, по-моєму, в 14-му році було декілька сотень вагонів. От і все. Тому треба це розуміти, і за один рік, ну так, да, певні активісти сьогодні скажуть, ну давайте ми цей вузол розрубаємо, але тільки потім ми повинні розуміти, що нового побудувати
нових ринків буту з тієї продукції, яка в нас сьогодні традиційно є, ми просто не отримаємо. Ну, це вже інша історія. Вся біда бувшого президента в тому, що він зірвав стоп-кран у Вільнюсі. Пам'ятаєте цю історію? А до цього півроку гнав усіх таких, як ми, і вже з ними в Києві, всіх економістів, усіх оцих, значить, рупори, кричали за угоду про асоціацію, про євроінтеграцію. А потім взяли, зірвали на повному ходу стоп-кран цього поїзду. Так розумні люди не роблять. Це все одно, що на повному ходу взяти, зірвати і під откос пустити цей поїзд. Ну, я вже не кажу про те, що на останньому етапі свого керівництва він допустив до влади молоду команду, як її називають, як це було, молоду команду, які просто зірвалися з цепу, пішли. Але я сьогодні бачу через декілька років, що нинішня команда, її непонятно яким словом можна її назвати, вроді за неї нема ніякого такого обідної назви, але вона сьогодні творить речі, які можна сказати, що вони, порівнюючи з тими, вони є як мінімум в квадраті, якщо не в кубі.